Вітаємо гостей студії та наших глядачів на другому дні Reopen Закарпаття – форуму ідей та рішень. Ми прагнемо зруйнувати негативні стереотипи про Закарпаття, які сформувалися протягом останніх кількох років, відкрити заново цей регіон для України та світу загалом, а також презентувати його можливості та перспективи. Ще важлива задача – це сформувати актуальний порядок денний, за яким розвиватиметься область в найближчі роки. Цей проект реалізовує громадська організація Інститут Центральноєвропейської стратегії за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID, що дає можливість втілити нам все на найвищому рівні та з дотриманням принципів незалежності та об'єктивності. Зараз я запрошую до надважливої для Закарпаття дискусії під назвою «Екологічні виклики Закарпаття» модератора Андрія Шекету. Дякую за цю можливість. І я би хотів запросити до нашої дискусії кількох людей тут в студії, і ще кілька людей доєднаються до нашої розмови онлайн. Тому тут в студію я б хотів запросити Оксану Станкевич-Волосенчук, кандидата біологічних наук, еколога, громадська організація «Екосфера». Прошу, будь ласка. Також я би хотів запросити до розмови про екологічні виклики Закарпаття голову Закарпатської обласної державної адміністрації Олексія Геннадійовича Петрова, який вже другий день працює з нами. Дякуємо вам. І третім учасником в студії буде пан Ростислав Мартинюк, учасник руху «Фрісвідовець». Прошу займати своє місце. А також онлайн присутні з нами Олена Колтик, директор департаменту з питань поводження з відходами та екологічної безпеки Міндовкілля, та також інший керівник іншого департаменту міністерства Олександр Шуст, який є керівником департаменту з питань надрокористування та відновлення довкілля. І також у нас є зарубіжний гість, це депутат Європейського парламенту Міхаель Галер, який так само доєднається до нашої розмови онлайн. Що ж, про екологію в Закарпатті говорять багато і в різних місцях. На вулиці, по якій, можливо, проїхав лісовоз, у Фейсбуці, де виклали чи то фотографію викинутого сміття, чи зробили фотозвіт із акції висадки дерев, бо є і добрі, і не дуже добрі повідомлення. Але я б хотів зараз, щоб ми почали говорити не просто перераховуючи проблеми, а дійсно озвучили, які виклики екологічні стоять перед Закарпаттям, і саме головне, які рішення ми б мали пропонувати, чи що би ми мали робити і не робити для того, щоб екологічна ситуація в Закарпатті була такою, як ми хочемо. Я не буду казати кращою чи гіршою, бо тут треба спочатку розібратися, яка вона. Так? Але що треба нам робити чи не робити? Я закликаю вас до того, щоб не просто озвучувати проблеми, а генерувати рішення, озвучувати рішення або говорити про те, що вже зроблено, або що мало би бути зроблено. Пропоную побудувати нашу роботу таким чином, щоб по 5, максимум 7 хвилин висловилися ті, хто присутні тут. Потім ми включимо наших гостей онлайн. І підемо таким чином, що Оксана, яка багато років, скільки я її знаю, працює екологом, і вона, напевно, має можливість прослідкувати за тим, як змінюється екологічна ситуація в Закарпатті. Вона покаже це своє бачення. Пан голова адміністрації, який нещодавно почав працювати в Закарпатті, але так, з головою окунувся всі ці проблеми, і він часто саме на екологічних питаннях акцентує також свою увагу, показав би цю позицію влади і що робить вже влада. Пан Ростислав про своє бачення, зокрема, я так розумію, питання свідовця, яке для нього особливо актуальне. І потім ми передамо слово нашим колегам, які працюють онлайн. Тому, Оксана, будь ласка. Мікрофон включений, чи його якось треба включати? Так, дякую за таку можливість. Знаєте, коли
Багато моїх друзів, знайомих дізналось про те, що я сьогодні буду тут. Я отримала дуже багато дзвінків, прохань, щоб я обов'язково згадала про такі, ну, скажімо так, бульдозерні проекти, які на сьогодні є проектами в Закарпатті. Зокрема, наприклад, масштабний проект будівництва 360 ГЕС на гірських річках, чи масштабні будівництва на гірських хребтах. Мова йде і про велику вітрову електростанцію на Боржаві, і про гірськолижні курорти на Боржаві і Свидовці. Обов'язково мушу згадати і сьогодні проєкт, який здійснюється по видобутку газу в Жденівському родовищі. Але, в принципі, я би хотіла все-таки говорити не про це. Я би хотіла говорити про політики. Сьогодні у світі найбільшим викликом екологічним є зміни клімату. І в контексті цього сьогодні в Європі дуже багато робиться, багато чого. Європейські уряди витрачають дуже багато грошей на заходи з адаптації до змін клімату. Витрачається дуже багато грошей на відновлення трансформованих екосистем. І в цьому контексті наша область значно на кращому, в кращих позиціях в Європі є, ніж навіть розвинені західні країни Європи і взагалі світу. Чому? Тому що в нашій області сьогодні залишилось досить великий відсоток територій, які не є зміненими або є мало зміненими. Це природні території, які сьогодні найкраще реагують на ці зміни клімату, коли трансформовані екосистеми починають деградувати. І фактично це є середовище нашого існування, то саме природні екосистеми сьогодні нам надають найнеобхідніші і життєво необхідні екологічні екосистемні послуги, такі як чисте повітря, якісна питна вода, регуляція клімату, регуляція погодних умов. І ми знаємо, що для нашої області сьогодні є найбільшими викликами – це паводки і періоди засух. І саме ось ці природні екосистеми, вони найкраще адаптовані до змін клімату, і вони нас можуть захистити від цих потрясінь. Тому найбільше і найкраще, що ми можемо зараз зробити, це зберегти, і зберегти ці екосистеми, і зберегти ось ці переваги, які на сьогодні ми маємо порівняно з розвиненими країнами світу, де є розвинені економіки, які сьогодні мають можливість вкидати великі кошти для відновлення своїх трансформованих екосистем. Сьогодні Європа прийняла для себе концепцію, зелену концепцію, про що, в рамках якої мова буде йти про, ну, фактично перебудову всієї економіки, про стратегії у всіх сферах свого життя. Це і клімат, це і енергетика, це транспорт, це біорізноманіття, це сільське господарство, лісове господарство і так далі, і так далі. І Це не може не стосуватися також і України. Тому сьогодні ми повинні зрозуміти для себе, від чого ми маємо відштовхуватися, говорячи про розвиток нашого регіону. І бути екологічним – це сьогодні не є фетиш. Це сьогодні, ну, фактично нові правила гри. І якщо ми хочемо бути конкурентно спроможними на ринках, зокрема на європейських ринках, ми повинні не забувати про цю екологічність. Тому що якщо наші товари і послуги не будуть екологічними, вони не будуть конкурентно спроможними на світових ринках. От, власне, про це я би хотіла, щоб ми більше поговорили. І в контексті цього ми бачимо, що ті проекти, величезні проекти, я їх називаю бульдозерними проектами, які становлять загрозу для нашого довкілля, для ось цих природних екосистем, вони мають альтернативи. Є багато альтернатив, які би могли дати поштовх для розвитку Закарпаття. Ми можемо розвивати і відновлювальну енергетику, ми можемо розвивати туризм, але це не повинні бути масштабні проекти, які дуже сильно втручаються в природу і можуть її зруйнувати. У мене питання на уточнення. Які саме, до прикладу, товари будуть неконкурентно спроможні, якщо вони не будуть екологічними?
Товари, наприклад, деревообробка, сільське господарство. Сьогодні Закарпаття має великий потенціал для органічного сільського господарства, але в нас практично немає сьогодні навіть лабораторії, яка би могла визначити ця чи інша ферма, чи виготовляють вони екологічну чи органічну продукцію. Тобто цей сегмент нас взагалі випав. У нас дуже багато різних виготовляється крафтових товарів, у нас є багато ферм, але ми взагалі не працюємо в напрямку, що це є екологічний продукт, це органічний продукт, і він може бути на ринках Європи і може бути конкурентом спроможним. Так само лісове господарство. Сьогодні фактично технології лісозаготівлі не відповідають жодним екологічним нормам. Заготовлена деревина часто є з порушенням природоохоронного законодавства. І вже в Європі така деревина вважається нелегальною. Вона є легальною для нас, тому що вона заготовлена з відповідними документами, але вона є нелегальною для Європи, тому що вона заготовлена з порушенням законодавства. Я зрозумів, дякую. Олексій Геннадійович, ваша думка з цього приводу, і в мене взагалі це таке питання до всіх, і тих, хто онлайн. Чи ми не стоїмо перед вибором залишити оцю територію, яку ви сказали, майже немає, вже і в Європі дуже мало цієї нетронутої території, чи ми не стоїмо перед вибором залишити її, дійсно зберегти такою нетронутою, але бідною? Бо завжди ми розуміємо, що десь має бути баланс між цією економічною складовою і екологічною. І дуже часто її важко чимось поміряти. Да? Тобто, скільки буде коштувати зруйнована, умовно кажучи, екосистема якоїсь території? Чи вона коштує 500 тисяч, чи 5 мільярдів? Це майже неможливо поміряти. Чи немає цієї проблеми? Тобто, іде або де шукати межу? І, Олексій Геннадійович, це вже питання до вас. Як ви з позиції влади дивитеся на ті проблеми екологічні, які є вже станом на сьогодні? На мою думку, наприклад, це озвучувана вже не раз проблема сміття. І на ті проблеми, які ще не є, дехто говорить, що вони можуть бути в зв'язку, наприклад, з реалізацією, як каже пані Оксана, бульдозерних проєктів. Да? Тобто вони можуть бути, їх ще немає, але ми припускаємо, що вони можуть бути, а можуть і не бути. А є ті, які вже є зараз і є точно, і їх треба вирішувати сьогодні. Дякую. Дякую, Андрій, за запитання. Я от уже бачу, що ви, звичайно, маєте досвід політичний і задаєте питання економіки. Згадую вислів, що політика – це концентрована економіка. Звичайно. І мені, як представнику виконавчої влади, дуже важко, і це моє, до речі, первинне завдання – знайти цей баланс між розвитком регіональної або локальної економіки і між збереженням тих екологічних норм, які на сьогодні, на жаль, уже створюють загрозу життю і здоров'ю закарпатців. На жаль. І, на жаль, що ціле питання щодо екологічного характеру, вони сьогодні асоціюються з проблемами. І, на жаль, Закарпаття сьогодні асоціюється з сміттям. І, ви знаєте, у нас є такі жахливі цифри, про які я, до речі, це абсолютна статистика, але вона є. І це так званий KPI будь-якого глави адміністрації, за які я теж несу відповідальність. Наприклад, при високій залісності в Україні, наших територій, ми маємо саму велику кількість малюкової смертності. Ми маємо саму велику кількість вад при породіль. Такі моменти, на які треба звертати увагу і насправді вирішувати стратегічно, тактично і операційно, як я сказав. Знову ж таки, виконавча влада. Перше питання – це усунення або боротьба з проблемами. Якщо ми беремо екологію або екологічний кластер, для нас основні питання, основні виклики, які є на Закарпатті, ми їх виділили, і зараз сили і засоби формуємо для того, щоб з ними боротися або їх усунути. Сміття, про яке я вже неодноразово наголошую, акцентую, власним прикладом показую, і натомість на сьогодні ми вже дуже багато зробили в цьому напрямку. Якість питної води, пані Оксана про це сказала, і, звичайно, це стічні води, які сьогодні не унормовані, не систематизовані і точно так же загрожують екосистемі регіону, як і все інше. І питання розвитку регіональної економіки. Це, до речі, теж є одне із KPI будь-якого глави адміністрації щодо можливості залучення інвестицій, залучення коштів в реальний сектор економіки, який буде розвиватися, це формування робочих місць. Має бути баланс.
Питання в тому, чи можемо ми сьогодні стверджувати, що, як ви казали, бульдозерні інвестори знищують екосистему Закарпаття, або навпаки, консолідований власник унормовує, систематизує і більш доцільно, фахово відноситься до збереження екосистеми, на якій, на той території, на тій локації, де він хоче сформувати дестинацію. Я думаю, так. Нам необхідно цей баланс визначати не самостійно, не за бажанням, не голослівно, а через відповідні органи, яким держава делегувала права надавати або проводити дослідження. З'ясовувати причинно-наслідковий зв'язок між тим, що якісь будуть інвестиції, наприклад, в ті ж гірськолижні курорти, і наслідками на екосистему, яка є на тій території. Ну, насправді, показовий приклад з приводу того, що канатна дорога теж є дорожньою інфраструктурою, сполученням. Але в багатьох країнах, в тому числі в Польщі, в Словаччині, канатні дороги унеможливлюють руйнування вершин гірських територій через те, що не їздять машини, не формують ерозії. Ми не зустрічаємо там старої військової техніки, яка розбиває наші вершини і так далі. А навпаки, навіть там, де неможливо поставити, як в Західній Європі, там, де неможливо поставити, навіть розбити палатку на мен, то канатні дороги створюються для того, щоб зберегти ту територію, ту систему, яка є. Саме в цьому полягає, напевно, найбільша складність в тому, щоб виконавча влада, я особисто маю визначити той баланс, з'ясувати можливість залучення тих сил і засобів, які є, тих інвестицій, тих коштів. Тому що ми про проєкти, пані Оксана почала про проєкти, то звичайно, я буду тут опонентом, тому що я природно виступаю ще за інші KPI для регіону. І той баланс, я впевнений, що можна визначити. Дякую. Пане Мартинюк, в продовження озвученої теми екологічних викликів і вашого бачення, які перед Закарпаттям є екологічні виклики і які є проблеми, і головне рішення, да, що треба або не треба робити, ви можете говорити чи в широкому розумінні, чи наводити приклад руху вашого, який бореться за незабудову Сидовця, будь ласка. Ну, я представляю одночасно громадську ініціативу «Фрі Свидовець», а з іншої сторони я є членом громадської організації «Спілка підприємців курорту Драгобрат». І з цього місця починається моє роздвоєння. Тому що, ну, так сталося в моєму житті, що я постійно пов'язаний з горами. Перший раз, коли я попав на Свидовець, я його не бачив. У нас був такий проект «Транскарпатський перехід», ми йшли по Свидовцю, була мряка, туман. І другий раз, коли я потрапив, так само його не бачив. А вже пізніше, коли я побачив насправді, ну, на карті дивишся, дуже гарний рельєф, складний, а хотілося побачити, як воно насправді виглядає. І коли я потрапив вже, будучи рятувальником, ми вивчали зону відповідальності ясінських рятувальників, там лавинонебезпечні схили, я був вражений. І от воно спрацювало в такий спосіб, що хотілося повернутися сюди ще раз і ще раз. І тут я би міг, от від цього відштовхуючись, можу на прикладі Драгобрату розказати про ті екологічні виклики і що потрібно робити. Можливо, такі маленькі, незначні кроки, але, ну, якщо їх не робити, то змін насправді ніяких не буде. Сама така передісторія, що сам Драгобрат, він почався на зорі Незалежності України, ну, як курорт почав розбудовуватися. І його почали розбудовувати люди-мрійники, люди, які були інструкторами, тренерами з гірськолижного спорту, любили природу, і вони сюди прийшли заради того, щоб розвивати своє хобі. Я думаю, що вони навіть не думали, в які масштаби це все обернеться. І спочатку одні люди приїхали, вони потягнули за собою інших, і кажу, воно працює, самі краєвиди довкола Свидовця, і оця частина, де є Драгобрат, чому, власне, я на Драгобраті хочу так от зупинитися, через те, що
Він розташований в найтакій драматичнішій частині Свидовецького хребта, де є найвищі вершини, де є озера, де є складні льодовикові рельєфи, маса цікавих судинних рослин, де є гірські пасовища. От. І в 2003 році була створена громадська організація, яка вже зареєструвала генеральний план розвитку Драгобрату. І здавалося, що це є великий плюс, що ну, це дасть поштовх до правильної забудови тої ну, частини. А насправді тоді будувалися досить такі невеличкі маленькі шале-будиночки з такими спартанськими умовами. І воно не впливало так на природнє середовище. Але от і в тому, і з того часу і почалася проблема, тому що генеральний план розвитку Драгобрата не був включений в генеральні плани розвитку району і області. І це дало можливість виділяти безконтрольно землі. Почалася така шалена масова забудова, і на сьогоднішній день Драгобрат, от він є такий, з тими, ну, всі знають про його проблеми. І от тут я хотів би от зразу навести от цьогорічний такий приклад. Стався випадок, коли одна під'їзна дорога, і там висипали сміття. І от, ну, всім було прикро, насправді, але, ну, раніше ніякої реакції не було. Цього разу в групі «Драгобрат» всі місцеві підприємці почали розслідування. Тобто, ну, це було, десь тривало до місяця. Насправді з'ясували, приблизно знають, хто це зробив, але, ну, прямих доказів не було. Все зробили для того, щоб ліквідувати цей смітник. І на сьогоднішній день всі розуміють, що безнаказано так вже зробити неможливо. І це, я вважаю, такий позитивний момент, якийсь навіть переломний для мене. Тому що я от 7 років я вже на Драгобраті, і ну, насправді це нічого не відбувалося, а тут раз і така реакція, дуже бурхлива. І насправді дуже приємно, що молодь місцева підключилася. Я так от спілкувався з батьком одним, він каже, ну, це ну, відомий рятувальник такий, Євген Гашпарович, і він мені про свого сина розказує. Каже, ну, почалося з того, що він всю нашу родину заставив сортувати сміття. І на сьогоднішній день є багато готелів, я там не буду перечислювати яких, але насправді я це можу свідчити, що вони сортують сміття. Зараз, скажімо, ми того року в нас була така пробна акція. Є така громадська організація «Гірський рятувальний центр», і в них є проєкт, який вони реалізують, екореактів. Ми збираємо просто пластикові кришки і пластикові упаковки, які подальше будуть цією організацією перероблятися і назад будуть повертатися в вигляді пластикових лавок, які можна встановлювати на Драгобраті в громадських місцях. Нібито маленька ініціатива, але воно ну, дає розуміння, що якщо буде таких кроків більше, більше і більше, то можна міняти Драгобрат. Далі наступний такий момент, коли говоримо про стоки. Власне, знову ж таки згадуємо про Драгобрат. Ходить така думка, що там ну, кілька об'єктів мають насправді такі очисні споруди, але їх є більше десятка вже на сьогоднішній день. І це відповідальні підприємці, з якими можна, ну, на яких можна опиратися, з яких можна показувати приклад. Наступне, що я хотів би розповісти про те, що Драгобрат... Коротко. Драгобрат має унікальні туристичні продукти. Зокрема, перші фрірайдери, про які сьогодні вже також згадували, вони з'явилися на Закарпатті і саме в околицях Драгобрата. І цей вид відпочинку активного, він шалено популярний в Європі. Скажімо, 30% лижників – це є фрірайдери. А в чому екологічність фрірайду? В тому, що їм не потрібно підготовлених трас. Тобто вони використовують, вони їздять поза шляхом. І зараз цих напрямків фрірайду є дуже багато. Є фрірайд просто звичайний, є з використанням підйомників, є фрірайдські тури, фрірайд бекантрі. Навіть сноуборди зараз розкладаються на дві лижі, і ці люди можуть далеко мандрувати і милуватися тою околицею. І насправді от саме такий вид відпочинку, бо можна тут сперечатися, бо фрірайдер він не принесе якби прибутку для, ну, бо це ж людина, яка дуже добре підготовлена і все інше. Але насправді цей туристичний продукт цікавить масово наших закордонних гостей. Тобто дуже багато поляків, чехів, словаків приїжджають, власне, щоб на Драгобраті це побачити і спробувати. Дякую вам. Ви хоча не озвучили
конкретно термін, да, тобто, але ви багато говорили про екологічну свідомість. Так? І насправді, я думаю, що і Оксана це підтвердить, що якщо подивитися там 15 років тому, там 10-5 і зараз, то ну, я зараз не буду аналізувати, через які фактори на це вплинули, але і мені здається, як жителю Закарпаття, що зараз ця все-таки тема екологічної свідомості, вона росте. І навіть оці от активності, які, можливо, так, ну, ще хаотично, але виникають в районах, в селах, акції різні і так далі, вони, в принципі, радують. Так? Тобто, бо оця от активність людей, така проекологічна, вона вже відчувається. Так, її ще менше, ніж хотілося б, але вже, ну, більше, ніж було, ну, мені здається, років 10 чи 15 тому назад. Але зараз я би хотів, щоб ми не варилися у власному соку, а щоб люди, які мають можливість порівняти Закарпатський, ну, Закарпаття, Карпатський регіон, інші території, висловили свою думку з приводу того, на їхню думку, які виклики екологічні є найголовніші для Закарпаття і які, можливо, рецепти успіху ми можемо використати, чи які дії ми маємо робити. Я хочу запросити до слова пані Олену Колтик, яка з нами онлайн, щоб вона свого місця сидіння озвучила своє бачення. Дякую. Трошки так неправильно сказано, тому що ми живемо в одній країні і поєднують нас, власне, єдині проблеми. І я хотіла би сьогодні подякувати учасникам цього форуму, що ви піднімаєте дуже важливі питання екологічної проблематики в нашій країні поряд разом з економічним розвитком. Тому що в сучасному світі поряд з кліматичними вже явними змінами фактично неможливо розвиватися, не враховуючи екологічні аспекти. І в даному випадку є дуже правильна стратегія сталого економічного розвитку. Коли ми розвиваємося, коли ми не стоїмо на місці, але ми не розвиваємося за рахунок наших майбутніх поколінь. Стосовно відходів, я зараз прокоментую ситуацію, бачення, тенденції по Україні, і після цього буду просити свого колегу Олександра Шуста доповнити по деревині, по лісах, які прозвучали у доповідях співдоповідачів. Отже, це стосовно відходів. Всі ми знаємо, що після скандалу, умовно, такого заяви угорського президента, звернення до нашого президента України стосовно проблематики на річці Тисі, за дорученням прем'єр-міністра України була створена робоча група по транскордонному перетину відходів, і включно туди війшла Закарпатська область, з якою ми з літа дуже тісно працювали над проблематикою, яка є конкретно у вас, яка є в інакших регіонах. І тут я би хотіла розділити проблематику на кілька аспектів. Перше, це є національний експерт. Насправді, дійсно є проблематика, що роками в Україні не створена галузь переробки відходів. І ця реформа не те, що на завтра необхідно, щоб вона появилася. Ця реформа вже дуже наспіла, її треба було робити ще на позавчора. Тому фактично зараз в парламенті розглядається рамковий законопроект 2207-1-д, який запровадить хоча б рамкові базові вимоги директиви ЄС, серед яких, наприклад, ієрархія поводження з відходами. Коли правильно деякі з учасників конференції зазначали, що відходи, з якими можна щось зробити до захоронення, тобто або роздільно зібрати і переробити, або ще краще перша стадія ієрархії взагалі їх не утворювати, наприклад, відмовитися від використання пластикових пакетів. І ці базові речі будуть закладені після прийняття цього законопроекту. Але основне, що принесе цей законопроект, це, власне, створення передумов для інвестування і створення переробної галузі в Україні.
тому що лише роздільно зібрати, відсортувати відходи, цього, на жаль, є недостатньо. Більшість все-таки відходів йде на захоронення і потребує, скажімо, окремих місць створення, для яких не завжди, не тільки в Закарпатті, в інших регіонах немає місць, немає узгодження громади, і це дуже складно вирішити. Стосовно Закарпаття, по нашій аналітиці, по спілкуванню з головою обладміністрації, профільними департаментами, ми вбачаємо три такі основні проблеми. Перша – це є відсутність місць захоронення. Наскільки нам відомо, сучасні полігони, сміттєзвалища є переповнені. Фактично, навіть громади, які хочуть вивозити свої відходи, не завжди мають куди відправляти ці всі відходи. Друге, на наш погляд, дуже критичною проблемою – це є відсутність послуги вивезення відходів. І саме через це, що люди не мають можливості часто десь цивілізовано викинути відходи і далі ними їх обслуговувати, через це виникають ситуації, коли вибирається найпростіший шлях – це є викинути відходи або просто десь в лісі, або скинути в річку. Власне, через це виникає проблема. І третя проблематика, власне, яка витікає з двох попередніх – це є низький рівень освіченості населення стосовно екологічної поведінки і, власне, шляхів, які є в людей, щоб зменшити кількість відходів і якось цивілізовано з ними поводитись. Відразу скажу, що ці всі три елементи є взаємопов'язані. І це є проблемою все-таки місцевого самоврядування, щоб її вирішити, знайти її вирішення на місцях. Тому що на національному рівні ми встановлюємо загальні правила, але все-таки основна відповідальність за поводження відходами залишається. Відповідно, після прийняття нового законодавства і зараз, я вже знаю, де ведеться така робота, будуть розроблятися регіональні плани поводження з відходами, які повинні передбачити і кількість цих полігонів, яка буде розташована по області, і місця розміщення переробних підприємств, і, скажімо, місця видалення відходів. І тут важливо дуже, щоб була взаємодія, синергія між виконавчою владою і людьми, які є в громадському секторі. Тому що, на превеликий жаль, в Європі і ніде в світі інакшої технології, ніж побудувати переробний завод чи захоронити залишки, мінімально залишків, які залишаються після переробки, на жаль, інакшого вибору в нас немає. І ці місця повинні бути. В іншому випадку ці всі відходи будуть просто потрапляти просто небо. І тут важлива, як я сказала, це синергія між виконавчою владою і громадськістю, щоб виконавча влада рухалася в правильному руслі і шукала місця і способи інвесторів, як забезпечити їм відповідною інфраструктурою, а громадськість зі своєї сторони допомагала і сприяла виконавчій владі знайти правильні місця, домовитись з громадами, тому що найбільшою проблемою не лише Закарпаття, а й всієї України, це є ситуація, коли є інвестор, є розуміння, що готові будувати переробні заводи, але громада дає відповіді в стилі «Окей, це все правильно, ми це все розуміємо, але давайте не в нас, давайте в когось інакшого». Так, і дякую. Це перекидування одного регіону на інший. Рішення не знаходиться. Якщо можна, у мене є одне запитання, уточнення до вас. Я не знаю всі деталі змін до законодавства, які пропонуються, але як депутат обласної ради, який кілька років був членом комісії з питань екології, я знаю, плюс-мінус ту ситуацію, яка є в Закарпатті, ви підтвердили, що вона по всій Україні така. І найбільша проблема є саме з місцем, де можна зробити офіційне паспортизоване сміттєзвалище хоча би, так? Бо насправді мені так здавалося, що деякі законодавчі вимоги ростуть, а реальна ситуація на місцях абсолютно не змінюється. І мені здається, що давно вже настав час, коли треба переглянути оці от вимоги до того, як іде будувати сміттєзвалища, бо й технології будівництва змінюються. І, до прикладу,
в гірських регіонах дотриматися всіх вимог було майже нереально, тому що тут 50 метрів річка, тут лінія електропередач, тут дорога, тут ще щось, і дуже складно. Але в нас часто ми обговорювали одну думку, що правило цих громадських слухань, які практично завжди блокують будь-які полігони, чи не було воно зайвим у законодавстві, чи не існує ця думка, що можливо, як ми навіть наводили приклад, як є землі оборони, які відповідають, от держава, за які відповідає, чи не має бути якась така категорія земель під сміттєзвалища, де би держава регулювала, де це буде, бо пройти громадські слухання дуже складно, інколи неможливо. Коротко, якщо можна. Так, і знаємо про таку проблематику, шукаємо рішення, тому що зараз на національному рівні є загальна система отримання для такого виду проєктів дійсно ОВД, які передбачають громадські слухання. І відмінити їх повністю це буде теж неправильно, тому що громади мають право знати і узгоджувати такі проєкти, але ми шукаємо варіанти. На даний момент узгодженого немає. Як один з варіантів про те, що ви говорили, це є занесення таких об'єктів до критичної інфраструктури, коли фактично регіональним планом вашим, який буде відповідно затверджений на національному рівні, буде визначатися, наприклад, що для обслуговування Закарпатської області необхідно, там умовно зараз скажу, 10 полігонів, які будуть розміщені в таких точках. Так само для правильної логістики і побудови інфраструктури вам, наприклад, на Закарпатську область необхідно там нехай 4 переробні, там один спалювальний, наприклад, сміттєпереробний завод, спалювальна технологія, а всі решта простішої технології, наприклад, MBT, визначно. Дякую. Національному рівні, умовно, на цих всіх місцях, які будуть затверджені, будуть якісь спрощені умови будівництва, тому що фактично ми розуміємо, що ситуація не є унікальна на Закарпатті, ситуація однакова в Україні. Ніхто не хоче, щоб цей сміттєпереробний завод чи сміттєзвалище подавалося біля нас. Дякуємо. Да, зрозуміло вашу думку, обмежений наш час, але ідеї приблизно однакові. Дякую вам, пані Олена, і я би попросив пана Олександра до 4 хвилин, той напрямок, за який відповідає він, природокористування, яке так само в Закарпатті є обговорюваним в різних аспектах, яке ваше бачення з позиції департаменту. Я вітаю всіх учасників форуму «Реопен Закарпаття». Дуже дякую за можливість висловитись. Погоджуюсь з тезами попередніх спікерів, що найбільша проблема, яка стоїть перед людством в цілому, це саме зміни клімату. Ми вважаємо, що одним з потужних факторів запобігання змінам клімату є раціональне та ощадливе ведення лісового господарства. Не секрет, що Україна в цілому має потужний потенціал розвитку лісового господарства. Наприклад, площа лісів майже така сама, як в Німеччині чи Польщі, там різниця незначна. Проте культура ведення лісового господарства в цілому надзвичайно різна, і підходи теж надзвичайно різні. Що стосується Закарпатської області, то ліси – головне природне багатство краю, займають одне з найважливіших місць в народному господарстві, відіграють водозахисні, воду, кліматорегулюючі функції, мають міжнародне значення в розвитку рекреації і туризму, тому питання ведення раціонального і ощадливого лісового господарства, мабуть, одне із найважливіших в частині розвитку регіону. Лісові масиви Закарпатської області за лісистістю та запасами деревини займають перше місце в Україні, між іншим. Щодо міністерства і його позиції, ми усвідомлюємо, що немає чарівної палички, яка може вирішити всі питання одразу, тому зосередились на першочергових задачах, які ми бачимо, які необхідно вирішувати як в контексті цілої країни, так і Закарпатського краю. По-перше, це зменшення кількості незаконних рубок або взагалі зведення цього явища до нуля. У нас у 2019 році був прийнятий закон України про внесення змін до деяких законів щодо заборони суцільних рубок на гірських схилах ялицево-букових лісах Карпатського регіону, який дещо лібералізував процеси рубок.
Проте на виконання, в тому числі, і прикінцевих положень цього закону, і за власною ініціативою, поспілкувавшись з лісівниками, провідними науковцями та лісокористувачами, ми підготували постанову Кабінету міністрів про внесення змін до порядку спеціального використання лісових ресурсів, правил поліпшення якісного складу лісів, санітарних правил в лісах України та правил рукоположного користування. Цією постановою ми хочемо перейти на вибіркові системи заготівлі деревини в Ігрівських регіонах, ввести норми щодо збереження мертвої деревини під час проведення санітарних рубок, що відповідає сучасним європейським підходам і є критично важливим для збереження біорізноманіття та вирішить проблему незаконних суцільних санітарних рубок. Також реалізація проєкту постанови сприятиме удосконаленню практики проведення заходів з поліпшення якісного складу лісів, створення умов для переходу на природоощадливі способи заготівлі деревини в гірських лісах Карпат, підвищенню рівня охорони лісів, захисту Карпатського регіону від повеней, сувів, сел і лавин. На цей час проєкт постанови поданий міністерством на затвердження до Кабінету міністрів України. І очікуємо, що на найближчому черговому засіданні урядового комітету він буде розглянутий та переданий на затвердження до Кабінету міністрів. Водночас друга проблема, яку ми бачимо, що вона не вирішена і не вирішується роками, це ми зосередили роботу щодо забезпечення та вдосконалення нормативно-правового регулювання ведення саме лісового господарства шляхом розроблення відповідних нормативно-правових актів, які, зокрема, будуть сприяти запровадженню системи наближеного до природи лісівництва, переходу на вибіркові системи рубок, переходу на широке застосування природного поновлення з відмовою від парадигми господарської цінності, господарсько-цінних порід, запровадження діляночного методу лісопорядкування замість методу класів віку в окремих категоріях лісів. Пане Олександре, прошу вибачення, просто ви вже так глибоко зайшли в тему лісокористування і всі постанови чи проекти постанов зараз, ну, напевно, не варто перераховувати. Це не проєкти постанов, це ті заходи, які ми хочемо запровадити, спираючись на європейський досвід, спираючись на рекомендації та коментарі наших колег-лісівників, працівників екологічних департаментів обласних управлінь лісомисливського господарства. Ну, я маю на увазі, що це поки що проекти. Да? Тобто ми дякуємо за вашу позицію, що ну і переймання європейського досвіду і спроби впровадження цих норм в Україні. Напевно, ну ми можливо на наступний рік, обговорюючи тему екології, ми зможемо вже відчути якісь результати прийнятих документів. Я дякую вам за включення. У нас ми обмежені по часу. Дякую вам ще раз. І хотів би зараз запросити до слова пана Михайла Галлера, який має, ну, напевно, ще ширшу перспективу подивитися на проблематику і на екологічні питання, які є в Закарпатті, в Карпатах, не тільки в українських, можливо, а взагалі в Карпатах. Тому, будь ласка, вам слово. Yes, thank you very much. My name is Michael Gala. I'm the standing rapporteur on Ukraine in the European Parliament. My problem is I hear now the interpretation at the same time while I'm speaking English. I'm just checking whether I can. I'm switching. Ви зараз не маєте, містер Галлер, you're not supposed to hear the translation. Пане Галлер, я спробую не слухати перекладача, але я вже нічого не чую, дуже добре. Завтра ми будемо голосувати в Європейській комісії про резолюцію, яка стосується впровадження угоди про асоціацію, а також угоди про зону вільної та вільної торгівлі. І ми будемо говорити про також екологічну ситуацію. І я би хотів зацитувати дві фрази, які завтра будуть голосуватися. Ми закликаємо Україну покласти
край екологічному руйнуванню, яке відбувається внаслідок незаконного експорту природних ресурсів. Зокрема, це призводить до руйнування первинних українських лісів, а власне це є причиною паводків в регіоні. І ми також закликаємо припинити незаконну вирубку у карпатських лісах, особливо якщо йдеться про проект у Свідовці. Ми закликаємо Україну забезпечити туристичну інфраструктуру, яка би була екологічною і безпечною. І відповідно закликаємо українські органи влади запобігати появі тих проєктів, які руйнують екологічне середовище шляхом проведення належної оцінки їхнього впливу на навколишнє середовище. Відповідно, ми будемо говорити також про ті аспекти, які не пов'язані з вашим регіоном. Відповідно, якщо ми візьмемо Свідовець як один з прикладів, який є прикладом шкоди екологічному середовищу, відповідно до того, що ми знаємо, не була проведена оцінка екологічного впливу. І я пам'ятаю пана Остапа Семак, який був міністром екології, який наполягав на проведенні такої оцінки. Можливо, ви також маєте поміняти певні закони. За нашу інформацію, незаконна вирубка продовжує відбуватися. Стосовно, якщо йдеться про румунську сторону Карпатських гор, яка є членом Євросоюзу, в нас також є подібна проблема, і ми також маємо звертати на неї увагу. Дерево, яке походить з України і з Румунії, і потім на нього ставиться інше маркування, і його продають в Німеччину та іншим країнам, де відбувається подальша обробка цієї деревини. Всі ці аспекти є важливими. Ми закликаємо до прозорої ситуації у цій сфері. Ми закликаємо місцеві і центральні органи влади до дій. І дуже важливо дійсно певним чином тиснути на ці органи влади, притягати їх до відповідальності, зокрема, коли ми говоримо про керівництво лісогосподарства, але також про ті органи влади, які несуть відповідальність за навколишнє середовище. Ви можете мати дуже добрі закони в Києві, але вони не застосовуються на практиці на місцевому рівні. Відповідно, ми дуже вдячні тим, хто слідкує за ситуацією і хто працює над вирішенням цієї ситуації. Також ми маємо задавати запитання, чи ми маємо жити так, як ми живемо, і захищати середовище, і залишатися бідними, чи все-таки маємо проводити такі проекти, як Свідовець. Якщо ми подивимося на Альпи, які є в різних країнах, і що ми маємо зараз в Альпах, який вид туризму, це дійсно великий туризм, але, як правило, ми маємо невеличкі готелі, це приватні будиночки, гостьові будиночки, це відпочинкові будиночки. І якщо ви подумаєте про такий проект «Монстр», як Свідовець, то окрім того, що у вас буде просто величезна кількість кілометрів, які будуть проходити через недоторкані ліси, і це вже один аспект, який є проблематичним, крім того, ви маєте розуміти, що будуть проблеми з вивезенням сміття, незаконними сміттєзвалищами. І також я боюся, що місцеве населення не отримує жодного прибутку від цього проекту, оскільки якщо у вас буде такий великий проект, як Свідовець, подібні проекти, то ті, хто будуть власниками цього проекту, вони наймуть величезні компанії, які привезуть своїх працівників, і це можуть бути компанії не обов'язково з місцевого рівня. Тому що вони не наймають, як правило, працівників по одному. Отже, я ще раз повторюю, що я боюся, що якщо такі проекти будуть впроваджуватиметься, то вони будуть приносити прибутки лише тим, хто є власниками цих проектів. Або також, якщо ви подивитесь на висоту Свідовця, то ця місцевість не є безпечною в плані сходу лавин.
Відповідно, якщо щось трапиться з погодними умовами, якщо буде йти дощ, якщо не буде сніга, якщо люди не будуть їхати туди, то це також означатиме певні ризики для цієї території, які ви також маєте закладати у розрахунки. Відповідно, хочу повторити, що дуже важливо наполягати на тому, щоб існуюче законодавство дотримувались існуючого законодавства, проводили екологічну оцінку, і місцевому населенню мають пропонуватися альтернативні варіанти, як забезпечувати сталий туризм, зелений туризм, екологічний туризм. Ми також можемо подивитися на приклади країн-сусідів – Угорщину, Румунію, Словакію. Є певні прикордонні проекти, які стосуються сталого туризму. Ми можемо навчитися на тих кращих практиках, які запроваджуються на європейському рівні. І мені здається, що в довгостроковій перспективі це будуть хороші довгострокові проекти, які збережуть ці недоторкані українські ліси. Ми дійсно маємо зберегти їх для майбутніх поколінь. Ми дійсно маємо дати місцевому населенню розвивати невеликий туризм, від якого вони безпосередньо отримуватимуть прибутки. І ще раз повторюю, що ми маємо притягати до відповідальності ті органи, ті представники місцевої влади, які не дотримуються законодавства, незалежно від і дивитися на тих людей, слідкувати за тими людьми, які приходять до цих органів влади своїми грошами, будь це Коломойський чи хтось інший. Ми маємо пам'ятати, що ми маємо працювати так, щоб так це не шкодувало майбутнім поколінням. Дякую, пане Михайле. Я думаю, що всі, хто присутні на цій панелі, точно впевнені, що не можна щось робити з порушенням законодавства, бо це перше і базове, що мусить бути виконано. Тобто, якщо є діючі умови, поставлені українським законодавством, то все інше має робитися виключно, як мінімум, з дотримання законодавства. Мені дуже сподобалося одне слово, яке вжив пан євродепутат – розрахунок. Да, він сказав, ви маєте це врахувати в своїх розрахунках. Взагалі дуже добре було би, роблячи будь-які такі проекти, робити ці розрахунки, мені так здається, реальні, щоб розуміти, щоб не гадати, буде місцевому населенню добре, чи не дуже добре, чи погано. А дійсно, щоб максимальні розрахунки максимально зрозумілі, в тому числі для місцевого населення. І я думаю, що, можливо, частина цих проблем відпали би самі собою, бо просто в результаті розрахунків було б зрозуміло, що оце просто не варто, да, не варто реалізувати. Або навпаки, ми мусимо зробити оце для того, щоб був відповідний результат. Тому в мене у підсумок у нас залишається 7 хвилин. У мене питання до трьох панелістів, які тут в студії. Що саме конкретно, які рішення, що нам треба зробити, реагуючи на ті екологічні виклики, про які ми говорили попередні 50 хвилин? Які конкретні рішення, чи дії, чи документи треба прийняти у владі, чи треба здійснити якісь безпосередньо будівництва, чи ще щось. Що конкретно треба зробити, які дії мають бути для того, щоб відреагувати на ті виклики екологічні, які зараз постають? Ми можемо йти також по порядку, по 2 хвилини. Стосовно сміття, пані доповідач з міністерства вже сказала, взагалі-то в нашій області вже мав бути план дій управління відходами, починаючи з 2020 року і на наступні роки. Тобто нам зараз треба, згідно тієї національної стратегії, яка є, тих речей, які вже напрацьовані на сьогодні, просто створити, написати цей план дій, що ми повинні зробити, скільки в нас має бути об'єктів поводження з відходами, які вони мають бути, і починати впроваджувати сортування сміття в громадах. Це перше. Так. Якщо ми говоримо про все інше, то все-таки я би сказала, що ми повинні зупинитись і визначити, з чого ми повинні починати всі свої плани розвитку. І я знову-таки повертаюся до того, що ми повинні розуміти, основним для нас є зберегти те, що ми маємо на сьогодні. От довкола цього далі ми повинні танцювати. Всі інші проекти розвитку повинні базуватись на тому, щоб ми могли зберегти
те, що зараз ми маємо, всі наші високогірні екосистеми, всі наші зараз незарегульовані вільнотекучі річки, наші праліси – це все наше багатство, те, що ми маємо зберегти. І весь подальший розвиток, він повинен іти довкола того, щоб ми використали ось ці наші переваги, їх не знівелювавши. Це от я так вважаю. І ще один момент, я все-таки хотіла би одну хвилину. Значить, сьогодні у нас практично зруйнована система державного екологічного контролю в державі. Якщо в Західній Європі будь-який екологічний інспектор може зайти в будь-який момент, в будь-який господарюючий об'єкт і перевірити, як він працює, то у нас є обурливі приклади, коли екологічного інспектора не пускають за поріг. Поки ми не збудуємо свою ефективну систему державного екологічного контролю, ми не можемо говорити взагалі про якийсь розвиток і впровадження великих масштабних проєктів. Дякую. Олексій Геннадійович? Ну, якщо так розділяти на ті аспекти, які ми піднімали, давайте почнемо по сміттю. Питання проєктів, задумів, візії, бачення – це тільки ідеї. Сукупність поглядів. Насправді, держава має втручатись і має допомогти. Перше, це базовим законом, про який йшла мова, рамковий закон. По-друге, давайте не обманювати себе. На сьогодні сміттєспалювання або сміттєпереробка шляхом енергетичної там переробки, утилізації і так далі, вона не рентабельна, не вигідна. Поки держава не запровадить компенсаційний механізм шляхом створення фонду, хай цей фонд наповнюється виробниками тари, упаковки і так далі. Ми не зможемо залучити інвесторів. Я практично щотижня з ними спілкуюсь, які бачать, що ми хочемо тут щось зробити, але ми їм нічого не можемо запропонувати. Поки держава не створить компенсаційний механізм, такі заводи для боротьби з засміченням, суцільним засміченням Закарпаття тут не запрацюють. Ми можемо розмовляти про сміттєсортувальне, про відновлення, про переробку, про збір пляшок, кришечок, підпляшки і так далі. А це 10% від всього, що сьогодні відбувається. Тобто позиція держави – допомогти. Друге питання. Питна вода, водовідведення, стічні води. Те ж саме. Незважаючи на те, до речі, всі наші питання зараз будуть пронізані новою реформацією, реформа, яка пройшла, реформа децентралізації. Сьогодні всі територіальні громади є окремими, в тому числі фінансово окремими, автономними суб'єктами. Вони самі будуть приймати рішення, які у них першочергові задачі, які вторинні. Але питання в Закарпатті безпосередньо щодо каналізації і питної води не вирішиться без допомоги держави. Держава включається, є Державний фонд регіонального розвитку, який наповнюється щороку. І за рахунок цього фонду Україна, держава має і мусить допомогти, наприклад, Закарпаттю в вирішенні цієї дуже серйозної проблеми. Без допомоги державної, без бюджетної, державного бюджету, без такого фінансування ми не впораємося. І третє питання пов'язане з цими проєктами. Ми навколо них вже дуже багато тут розмовляли, воно піднімається. Контроверсійне, грубо кажучи, наші погляди, але я хочу сказати, знову ж таки повертаюся до питання реформи децентралізації. Більшість земель, якщо це не лісова галузь, а полонини, наприклад, да, на сьогодні відходять відповідно до закону про децентралізацію, відходять до територіальних громад. Принцип прямої демократії. Вони вирішили, що їм потрібно. Я приїжджаю з робочим візитом на Рахівщину. Вони, ну, грубо кажучи, беруть мене за горло. Коли ви запустите? Тому що нам треба жити. Ми не хочемо їхати в Чехію, в Угорщину і так далі. Ми хочемо тут. Вони будуть вирішувати. Використовувати, не використовувати. Ну і, звичайно, про те, що шановний євродепутат каже, що у нас є вичерпний перелік нормативно-правових актів, які унормовують питання екологічного контролю. Якщо ми їх не дотримуємось, звичайно, реагуємо. Ми їх маємо дотримуватись, але питання такі, як оцінка впливу на довкілля, оцінку впливу будівництва, об'єктів будівництва на екосистему, на якій воно будується, вони мають бути відкритими, прозорими, всі мають отримати
повний, прозорий доступ до них. Ми їх вивчаємо і в тому числі включаємо з позиції громади на той території, де воно будується. Чи хочуть вони, чи не хочуть? Дякую. Пане Ростиславе, буквально 20 секунд. Та я зрозумів, мене часу немає, тому багато ще хотілося сказати, але користуючись нагодою, що тут присутній пан Олексій, і, хочу сказати, що Драгобрат мусить жити, тому що якщо він не буде жити, це буде дуже серйозний екологічний виклик для Закарпаття, для Свидовецького хребта, і тому я прошу про співпрацю, тому що є насправді здорові сили на самому курорті, які готові співпрацювати і вирішувати ті проблеми, які накопичилися на протязі багатьох років. Я дякую всім учасникам дискусії, вона завершена, але може продовжуватися потім офлайн, онлайн і на інших платформах. Дякую тим, хто були з нами онлайн, і тим, хто були в студії.